От зараз буде гарний захід, і воно буде тут їздити. Шикать. Це зима або дощ, сіро, і ти розпалюєш в грубі, і воно такий зразу затишок, зразу хочеться вдома сидіти, там щось читати, я не знаю, щось робити. Там за вікном падає сніг чи ще щось, ти такий. Ну, коли пташки за вікном співають, не дуже камін виглядає, доречно. Привіт, я Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Сьогодні я приїхала в гості до Анжеліки. Анжеліка дуже цікава дівчина, я б назвала екстравагантна, бо коли я вперше побачила її тіктоки, які мені переслали, не була впевнена, чи я готова їхати. Мені 21, я арт-директор, у мене вся тусовка київська. Окей, чи тобі не страшно, що він щось тобі зробить? Він мене так не б'є, як Льох. Знаєш, якщо ти гарна, ти не можеш жити в селі, все. Чого? Якщо ти гарна, то ти маєш мати якогось чувачка, який тобі за все заплатить. Чого? Мене в цій історії зачепило те, що Анжеліка, так же як і я, не чекала ідеального моменту, а вирішила спробувати пожити в селі там, де була можливість. Бо раніше я дуже любила саме, от коли зелено, вже літо, коли вже все гарно. А зараз я зрозуміла, що мені вже стало подобатись і весна, коли воно оце так все повільно, поступово ти можеш дивитися, як все росте, це змінюється, знаєш, нарцис на тюльпан на піон, і оці всі процеси, як ти садиш, як зеленіють дерева. І осінь. Осінню тут дуже красиво. От коли жовтіє листя, представ, тут все таке, жовте, червоне, ліс, тут таке просто. І, коротше, осінню тут дуже гарно. Особливо, якщо поля не чорні, а типу от вже зелені, вже щось посходило, то тоді так. І зимою. Зима теж. Я люблю всі пори року, але не тоді, коли просто болото по коліна. Бо представ, зимою просто болото і холод. Але інтерв'ю ми знімали у вересні, тому забираю вас назад у літо. Що перше тобі спадає на думку, коли тебе запитують, як ти докотилась до такого життя? По-перше, мене такого не запитують. Ніхто не вірить, що я докотилась до такого життя. Типу, що це все кіно і постановка, і взагалі мені платять гроші за те, щоб я тут жила. Типу, що це пропаганда. Ось, ніхто мені не платить, до речі, на жаль. Я тільки народилась, мене сюди привозили, на літо я тут, типу, жила з батьками ніби. Ось, але мене коли привозили сюди, я ж типу з міста, з Сімферополя, і все-таки, а тут село якесь, корови, і я така була завжди модна. І мені сестра розповідала, що я сиділа тут на сходах цих, і типу дивилася з нею ввечері на зорі і казала, які красиві зв'язки здесь. Я ж з Сімферополя, розумію. І казала, що я не розумію українську мову, коли мені щось казали. І потім баба до кінця, я приїжджала з Києва, і з нею говорила російською, і вона мені до кінця життя казала, що я не розумію російську, через те, що я вже зараз тільки зложила 2+2. Чи ти взагалі мріяла оце так жити з собаками, котами, Ні. сушити білизну на вулиці? Дивись, може я і мріяла, але спочатку ти хочеш щось, що в тебе нема. Типу того, що я тут виросла, і це завжди здавалось, ніби це щось погане, ніби жити в селі це погано, ніби там, треба чогось досягати, таке навішування, що ти маєш там заробити. Я вже мріяла спочатку, що до 24 буду великим бізнесменом, потім до 30, ще з 34 я попустилась. Але була така мрія вийти заміж, бо це треба, сам факт. Я прям вмирала, і мені здавалося, що це потрібно. А потім саме складне було це в тому, щоб собі сказати, що насправді я не хочу змагань. Тому що я не є соціально активна людина, я в принципі не люблю людей. Чи можна так казати? Я також інтроверт, який може спокійно вже жити скільки років тут сама з тваринами, майже ні з ким не спілкуючись. Щоб ти зрозуміла, я працювала арт-директором в Києві в Маріо. Це, самий крутий був на той час караоке-клуб. Це 2011 рік, мені 21. Я арт-директор, у мене вся тусовка київська. Десь, може, пару місяців я попрацювала, бо знову ж таки, я ніде не зупинялась і не було мені зрозуміло. Я, запалювалася, якусь ідею мала, її реалізовувала, але я не могла. Мені ставало зразу не цікаво. Якось все воно не йшло. І все, в якийсь момент повернулися, звідки почали.
Боже, як класно, як я обожнюю, коли оце сніг, мороз і сонце. Це моя... Ой, хочеш гарно зроблю зараз? Капець, ти реально боса отак ідеш? Так само, як я реально живу тут одна і зимою. Я дуже рада, що вдалося приїхати ще взимку. Надзвичайно пощастило з погодою, тому що якби був дощ і болото, було б абсолютно інакше. Менш тим покажу, що сьогодні я брала на подарунок. Це вітаміни. Це український бренд вітамінів Perla Health, і це найкраще, що я можу порекомендувати для хорошого самопочуття. Ну насправді, мені дуже потрібні вітаміни, чесно. Це ж ти написала, що мені треба вітаміни. Вітамін Д. Да, зимою потрібно пити вітамін Д, типу терапевтичну дозу просто. У наших широтах багатьох є дефіцит вітаміну Д, він впливає на купу процесів в організмі. Я взагалі була здивована, наскільки сильно це може впливати на якість життя. Вітамін Д я приймаю вранці і стараюся з жирами, а на ніч магній, він знижує тривожність і покращує сон. Взагалі магній, я не знаю, як би я без магнію прожила ці 2 місяці. За промокодом Ivanka10 ви отримаєте знижку 10% на будь-які вітаміни та добавки від Perla Health. І що особливо приємно, ця знижка сумується з іншими акціями на сайті. Посилання буде в описі під відео. Не йди до мене. Не йди. Все, зйомки закінчені. Іди звідси. Не можна. Блін. Це глиняний будинок, він зелений соломи. І оце коли там щось виламувалось в ньому, якісь були тріщини, там випадали куски, то баба завжди брала глину, конячі какашки, замішувала і закривала дирки. Тому він зроблений із гівна і палок, буквально. Ну, типу, я розумію, звідки ці всі приказки беруть ноги, тому що, ну, реально, типу, глина замішувалася з конячими какашками і все. А зараз ти якось його, як ти за ним доглядаєш зараз? Я змішую цемент з піском, з шпаклівкою, отако замішую, і всі ці я таким способом, не бабиним. У мене і коня нема. Тут прям зимою мороз. Тут же бачиш ті вікна, вони просто між такі шпари між рамою і вікном. 5? Ні, 4. 4 дверей. Ми йдемо в стіни, да, стіни. Ці двері кухня, та, що колись звала комора. Тут зберігались яблука, стояли там всякі мука, цукор, отут така комора була і вихід на горище. Потім вже тут зробили оце ремонт бабі і зробили тут типу кухню. Тут у мене душ. І туалет в мене на вулиці. Типу, у мене немає в хаті туалету, і тому ось з цієї кімнати я хочу зробити ще туалет, поставити. І ось тут де стіл, тут є ще один вихід, вже є готова труба, тільки підключити. Сюди треба ванну. Коли я хочу купатись зимою, і якщо я нічого не готую тут, то я закриваю вікно, форточку, включаю 4 газових камфорки, закриваю двері і чекаю. 10 хвилин воно нагрілось, тоді я ставлю сюди свою балію, отут на ковр, і все, і тут тепло. А якщо тут буде ванна, то треба буде щось думати, можливо, робити теплу підлогу. Значить, тут була просто біла стіна, звичайна, і вона була дуже сильно як сказати, така, знаєш, вже з плямами, що вже навіть воно до неї не чіплялося. Ну, до сих пір, до речі, до неї не чіпляється, то я то таке поклеїла. Диван, оце, до речі, цей зелений диван, на якому я спала з бабою в дитинстві, який там стояв. Ну, його вже, звісно, пора, але поки він є. Завела котів. Завела котів. До речі, тут дуже багато мишей було. Ну, типу, ти спиш, і вони прям вночі там шарушили, а зараз вже немає такого, щоб в хаті були миші. Типу, я їхала, на пару днів я приїжджала, а тут мишині какашки вже. Ну, типу, просто не було котів, і миші, типу, ти поїхав, вони зразу вийшли. Може її в банку зловити і на вулицю винести. Може, то маленьке, Анжеліка. Воно взагалі? Тільки не до мене, будь ласка. Може, я в банку її. Ну, і тут я зробила собі майстерню свою, от мої палки, які я вже оброблені, що я вже їх позбирала, висушила, покрила зверху, ну, типу, тільки вибирай і плети свої макраме. Розкажи мені, будь ласка, про як ти взимку грієш хату. Тут стоїть система опалення, газовий котел.
Якщо він гасне, він може загаситися, тому що він там стоїть, цей, де виходить на протязі, і воно, коротше, гасить його, то я палю в грубі. Ну, чисто, щоб для атмосфери, тому що так прикольно, коли горить вогонь, і воно дає ще трохи тепло на 2 кімнати. Ну, тут, виходить, десь 3-4 тисячі гривень в місяць, це за газ я плачу, але коли ще газовий котел був тут поламаний, він вже давно, ще з 2004 року тут вже газ стоїть, там, ну, плюс-мінус ще в тих роках. А коли він був поламаний, і не була залята вода в систему, і тобі відео показувала, як вода зі системи текла. Я палила в грубі, і я купляла тоді машину дров, і я купила за 4,5 тисячі, якраз я пам'ятаю, тоді вийшов мінібусик, привіз дрова, я ж ледве їх знайшла, порубані. Це був 2021 рік, оце весна, осінь. То мені не хватило на місяць цих дров, що він тоді привіз. На місяць чи на сезон? На місяць. А, на місяць. Там було щось 1,5 куба чи куб за 4,5. Ну, коротше, це небагато дров, щоб ти розуміла. Ну, і в тебе зараз дуже тепло, в тебе зараз 20-21 у всіх 22. кімнатах. 22, при тому, Не що в у тебе всіх. відкрите вікно для котів. І я любила оце бути на природі. Для мене це було класно. І приїжджали сюди до баби, садити, сапати, збирати, там, копати картоплі, білити дерева. Це завжди було моє. Ну, ти був в такому дусі. Це просто, що я приїду сюди прям жити, напевно, було складно до останнього. Розкажи про цей етап, чому ти все ж приїхала і взагалі що відбувалося? Я розуміла, що мене сюди тягне. Якщо в мене щось ставалось в Києві, я завжди мала приїхати сюди. Тут навіть є Алича, я колись пасла корову, вона росла, і коли я сюди приїжджала, коли мені було там погано, ми якісь такі стани, в житті щось відбувалося, то я приходила до тієї Аличі і з нею розмовляла. Це ще до психолога. Десь з 2014 року, 2014 рік, це мені було 24, я вперше оце на своєму YouTube-каналі, коли в мене ще був, я вперше озвучила це, що я хочу свою ферму. Ідея була в тому, щоб знайти землю, поставити там кілька модульних будиночків, біля кожного маленький город, коти та собаки, аби люди без села могли приїхати та побути на природі. І потім, у 2019 році, коли я вийшла заміж, у мого чоловіка так співпало, була дуже гарна земля. Він просто купив землю, вона була на озері з 2 сторін, оточена озером, недалеко від Києва. І я кажу, в мене от така, то така. Він каже, ну хочеш, типу, давай, от, будемо там робити. Ну там не було дерев, і проблема була якраз в тому, що треба було все насаджувати, от там просто поле. Але ми пішли на стартап.ua, він там свій бізнес хотів покращити, я хотіла цей зробити. І от робили там бізнес-план, це все, ну почався ковід. І от якраз от звідси, коли я вже була до цього, скажімо так, готова, у нас почалися свої там якісь, скажімо так, ми почали розходитися вже, і в 2020 році, в березні, я переїхала сюди. У 2020-му Анжеліка провела тут літо, але на зиму ще поверталася до Києва. Ну, а вже коли, типу, вже настільки стало от мені погано в плані стан депресії, от такий, коли вже треба було приймати якесь рішення, я зрозуміла, що ти живеш на 24-му поверсі, знаєш, типа, ну, якби небезпечно стає твоє життя на 24-му поверсі, то я така, окей, я їду в село, там хоча б перший поверх. Ну, типу, без цих дурних думок. І плюс до всього я ще мала тоді навчання, я вчилася на Data Science. І півроку я вже сиділа, вчилася в Києві, і рахую, що я не виходила з дому. Я виходила тільки зранку і ввечері жульки погуляти. Я сиділа вчилась, думаю, мені що? Я можу і тут вчитися. Я гроші не заробляю, я вчусь. Типу, я буду це робити тут. І вчитися, і паралельно, і працювати. Як дата-сайентіст я могла би і звідки завгодно. Мені тільки інтернет був потрібен. Все. Я сіла, приїхала сюди, потім приїхала газелька з моїми речима, з ще купа рослин, так само там якісь в мене були, пальми мої приїхали. І, типу, особливо ось це мені завжди було нелогічним. Треба заробити гроші, щоб на старості купити будиночок і жити. Десь на природі, від людей. Думаю, в смислі, а що тобі зараз це, ну, типу, чому ти зараз це не можеш зробити? Ті люди, які це говорять. Ну, бо, типу, молоді люди, треба, щоб були якісь амбіції. Це так суспільство тобі говорить. Тим більше, якщо ти гарна. Типу, якщо ти гарна, ти не можеш жити в селі. Все. Чого? Якщо ти гарна, то ти маєш мати якогось чувачка, який тобі за все заплатить. Чого? Ну, от багато такого, що, типу, говорять, що там, якщо людина
оцей бодішеймінг. Рахується, що він тільки в одну сторону. Ну ні. Суспільство думає, що ти недостатньо красивий, але ти там десь живеш і маєш якогось гарного чоловіка чи ще щось багато, то всі будуть казати «фу». Ну, то ж таке є. Я що, не читаю, ну, всі моє в інтернеті. Якщо ти красива і живеш в селі, то також. А що в тебе, значить, ти якась ненормальна, чи ще, ну, типу, знаєш, а чого ти одна, а чого в тебе не... І типу, я кажу, я не хочу, і все одно буде доколупатися, ну, напевне, в тебе якась травма? Ні, ну, мені цікаво, що в тебе в житті сталося. Це ще один такий стереотип, що якщо дівчина сама, значить щось не так з цією дівчиною. Типу, якщо хлопець сам, то він когось шукає. А якщо дівчина сама, значить з нею щось не так, з нею хтось не хоче бути, або в неї хтось є, просто вона його приховує. І ось це постійно. Просто, я не знаю, кожне друге повідомлення – це а хто за кадром, а хто знімає. Бачиш, оця малесенька кімната з 3 дверима. Це в цій кімнаті ми жили з бабою. Отут стояв диван під грубою. І, типу, чогось ми спали тут. А в сусідній кімнаті, де ми готували, то там тато жив. А в тій кімнаті, де ти спиш, то там жив дід. А на хаті ніхто не жив. Там жили мухи. І я не знаю, якось, і, типу, я вирішила, може, того, що я її більше як свою сприймала всього, бо я тут, ну, типу, ночувала в дитинстві, то я вирішила її зробити так, як я хочу, що все красиво. Ну, я її тому називаю кімната-музей, тому що я люблю вишивки, люблю, щоб все настелити. І я тут все настелила, все виставила і все. Ну, це мої плетіння, також одне. І ось тут оце ще моє. І ця суперпалка, сама красива з усіх палок. І взагалі це поки що один, це, по-моєму, друге, що я сплела взагалі. Груба, інша, я вже сказала, так? Да? Ну, ось ця штора, яку, напевне, знають всі, бо всі, в кого є хтось в селі, бабуся чи дідусь. Коротше, вона мені подобається, на наших плямах трохи не відпирається. Можна купити якусь нову на заміну. Це ікони і рушники. Ікони – це ще баба з дідом йшли з цими іконами до шлюбу в церкві. Ну і що? Фіранки такі, з шафи їх дістала, відібрала від білих, таких, знаєш, жовтих плям вже вони були. І мені дуже подобається. Вони раніше постійно висіли, на кожному вікні були фіранки. Оце я маленька. Коли я була мала, ну, контекст, я виросла тут, я ходила в поле, сиділа на горбку і мріяла. Я типу фантазійна людина. Чому я письменник, я зрозуміла. Я в дитинстві писала, в мене є там в газеті мої казки, які я коли писала. Я вірші багато писала отаких. Я фанатка Шевченка. От там є моя перша вчителька звичайно, вона моя фанатка. Вона на мене підписана, і вона все коментує, що я виставляю. І вона знає, що я, коли були оце день народження Шевченка, значить Анжеліка вчить якусь поему і розказує. І я писала такі вірші, теж оце такі, на 3 сторінки в зошиті. Типу, я це любила, бо в мене фантазія завжди. І в мене була така завжди фантазія. А перше, що я помираю, всі приходять на мій похорон, плачуть. Не знаю, не питай, з дитинства. Я оце збираю малину і фантазую, як всі приходять і плачуть на мій похорон. Ну, це називається межовий розлад особистості, якщо що. Це я вже зараз дізналась. Ну, типу, просто, ну, от так, він ніяк не лікується, він просто є і є. Типу, тільки в терапії. І тому це зараз так виглядає смішно. Ну, це не смішно. Але просто для людей, які, можливо, також в них є, і вони думають, що це щось погане, ну це буває. Це просто є і є. Ну, так, такі мрії дивні. І ще мрія була, що я колись побудую своє місто. От я бачила прям, як я будую, не знаю, такі фантазії в мене були, що я от будую своє місто, що там, чого не... Я завжди така була думка, чому не взяти просто серед поля, от є поле, чому не будувати якесь супермісце? Навіщо це все будувати там, де вже є ці міста? Просто будувати з самого початку красиве місце, ну, типу Дубай. Тоді я ще про Дубай не знала, це просто фантазія. І тому я думаю, а чому не побудувати? Чому обов'язково? Мені подобається, коли оновлюють, реставрують хати. Ну от я говорила, коли це було, можливо, минулого літа, за реставрацію цього мого сказали $73 000 мінімум. Ось дозволення на будови. Це перша хата, яка тут була побудована, 1935 рік, кравець Йону, це мій прадід. Це ще хутір почався з своєї дідуської хати. І вони так жили, виходить, сіні, і ділилось на 2 частини. І от в цій частині жила баба з дідом і 7 дітей, а в іншій частині жив дідо Петро з бабонатькою і 6 дітей. Скільки людей? Як всі ці історії знати? Мені кожен раз щось розповідають, так, що? Ну, коли були діти, то нам вже це не дуже було цікаво. Нам зараз це цікаво все, а вже її особо нема в кого розпитати. Баби нема, діда нема, ну, типу, баба Надька ніц не чує.
Ти пройшла навчання на дата-сайентіста. Я не пройшла. Я не пройшла навчання дата-сайентиста, тому що почалася війна, а я вчилася в Московському інституті. Я не знала, хто я, що я, куди я. Типу, тому що сюди більше письменник до цього мого. Але, типу, писати книжки треба за щось жити. Розумієш? І типу, через те, що я така багатофункціональна була, бо мені треба було за щось жити, щоб писати книжки, щоб утримувати це. Я не можу так далі жити. Мені потрібно десь брати гроші. Варіант десь їхати, там когось шукати, чи ще щось. Ну, типу, я не хочу. Я знов зміню те, що як своє життя, тільки за щось. Ну, для чого? І все, тому так з'явився OnlyFans. І через місяць я купила козу. Типу, бо я перший місяць гарно заробила, я зразу поставила ссылку собі. Ну, типу, і да, я там є. Заміж я не збираюся, якщо я зібралась, бо то явно не за чоловіка, який би не прийняв те, що в мене в житті колись було. Ну, типу, адекватно. Тому, типу, ці всі розмови про те, а як же ти там, хто тебе захоче. Господи, це я кого захочу. Треба знати про мене. Я дуже люблю духи. Ну, я вже нікуди не ходжу, але я тут купляю духи. І в мене закінчуються духи, бо я просто зранку встала, і я собі повшикалась, бо я люблю просто запах. Не означає, що я кудись іду. Я вже не вперше рекомендую Terrain Parfums. От, минулого разу я тестувала всі аромати і вибрала West Village. Мені цікаво тобі. Це я. Так, я просто прочитала. Того і West Village. І насправді ми знімали ці парфуми з Діаною, і їй теж цей аромат зайшов зі всіх найбільше. Мені прям цікаво, чим він тобі. От воно, скажи. У них вийшов зараз новий аромат Fearless. І я коли вперше його спробувала, він мені дуже строгий, і в мене така асоціація була, мені хочеться одягнути такий доволі строгий одяг, піджачок, пальто. І, напевно, я коли на СТО їхала з машиною щось робити, мені прям потрібно почуватися впевненіше, коли я їду в такі місця. Ну, мені хочеться піти, одіти такий строгий костюм і піти в офіс і роздавати всім накази. Ну, типу, от він дійсно такий, знаєш, серйозності додає тобі. Коли якесь легке плаття вдіти і ним подухатися, в цьому також буде, мені здається, знаєш, такий, типу, контраст. За промокодом Дячук ви отримаєте знижку 15% на будь-які аромати Terrain Parfums протягом тижня з моменту виходу цього відео. Посилання та промокод в описі під відео. І от в мене виходить, що Яня, і Аляска, дочка Мані і Яня, це вже друге покоління. Це я їх купила за оцей перший місяць, який я працювала на OnlyFans, за перші зароблені гроші на OnlyFans. Вона дуже красива. От вона взяла найкраще від Яня і від Мані. У неї ця, знаєш, у неї ця форма, ці її вуха, от бачиш? Оці її вуха, і в неї вії отакі зверху і знизу такі довгі-довгі, красиві. Вона нічого не боїться. Кш. Кш. Фу. Не бий, Льох. Окей, чи тобі не страшно, що він щось тобі зробить? Він мене так не б'є, як Льох. Поняла? Він оце показує мені характер, але він, ну, типу, навіть коли я підходжу, він так з розмаху мене не бив. Він може, типу, бачиш? Ну, типу, він мене не буде, він буде мотилятися, але як і на Аляску. Не так агресивно, от дивись, бачиш? Типу, я просто покажу, щоб люди розуміли, бо люди думають, що він мене так само б'є, як він б'є дерево. Він так не б'є мене. Аляска, на, баць. Аляска. Здається, мої родичі побачать, як Янь б'є цей Льох і випишуть мене разом з ним звідси зразу на слідуючий день. Ти сюди приїхала з однією собакою і з котом. Угу. І як це все почало розростатися? Так, я приїхала сюди з Жулькою, да. Але тут була Сіндя. Їй років 20. Сінді родила Єву. Єва родила Пухлю. Пухля родила булку з маслом. От тобі. Прабабця, внучка і правнуки. А ще субота. Суботу підібрали на вулиці. Тепер вона живе переважно в хаті і думає, що вона котяча мама.
Коли багато тварин, є багато історій? Завжди. Всі печальні. Всі печальні. Всі сумні. Дуже багато хворіють, тому що, розумієш, це природнє середовище. Це не в стерильних умовах тварина, яка живе в тебе в квартирі, зразу з прививками. Вони народжуються на вулиці, вони зразу попадають в це середовище. Це все дуже складно, тому що коли в тебе, я ж кажу, одна тваринка, коли в тебе їх багато, вони всі постійно, тобто в них щось вічно стається, то вони щось не то з'їли, то ще щось, то вони якісь збитки зробили, то вони пішли до сусідів, вкрали курку, Сусідка прийшла і каже, що твої собаки вкрали мою курку. Ти думаєш, бляха, мова. Тільки ранок, тільки 7. Ось, то цап відірвався, поїв мені всі вазони, от таке. Колись це була моя саме неулюблена кімната, бо тут червона підлога була, і ось такі рожеві стіни, ось ці, блідо-рожеві. І мені завжди було дивно, як це баба, бо я покрасила колись в квітнику паркан штахети, покрасила рожевим. І їм не сподобалось, і я приїжджаю, штахети зелені. Я кажу, в смислі? Типу, чого вони зелені? Ой, бо рожеві, там щось це не гарно, хоча це квітник. Навпаки, гарно, коли вони, що це зелені зливаються. І ось ця кімната, я думаю, дивно, штахети в квітнику на вулиці ні, а кімната розова – да. Тут висів ковер оцей такий, що зараз на квітнику висить. Я коли знімала ковер, від цвяхи трошки повідпадала стіна, і в мене є рожева фарба. Я думаю, вона коли була не висохша, вона була точно такого кольору, в банці. А я коли почала зафарбовувати, воно висохло, дивлюся, якісь плями сильно рожеві. І я всю стіну зафарбувала, щоб воно вже було, і вона тепер така рожева стала. Потім я наплела ось цих штук. Купила новий рушник. Замовила собі на Олексі, він мені дуже сподобався. Виставила сюди ці подушки, все, воно вже зовсім все по-іншому, стіл перенесли ще. Я буду... оце ж ці двері. Я їх заклеїла. Це був вихід в іншу кімнату. Так, але ж там стінка, вони просто були. Ти якби їх відкрила, ти б вийшла в стінку. В шафу в тебе вийшла. Вхід до речі, якщо з тої сторони зайти, то можна зробити вхід в Нарнії, атракціон для дітей. Знаєш, відкриваєш двері, раз, і тут ти зайшла в іншу кімнату. Тут стояли всякі сервізи, колись. Я теж собі зробила. Зимою в мене стоять тут ці мої маленькі вазонки. Я їх лампами підсвічую. А зараз книжки, таке косметика. І я хочу цієї зими реставрувати. Тобто вони мене бісять, тому що вони такого кольору. Вони будуть темно-зеленого, як твій чохол. Шафа і оця шафа. А оці стіни, оця стіна лишиться рожева. Я маю таку фісташкову світлу фарбу. І стіна буде теж така біло-фісташкова, світливим. Так. І двері також я зніму цю штуку, і двері теж фісташкові будуть. Я бачу, ти не мінімаліст в інтер'єрі. Ні, я люблю декорування, це моє. Я тобі покажу, який ковер вишитий в мене є. Тітка вишивала моя. Тетя Рая, сама старша зі всіх. Колись це була нова хата або велика кімната називалась. Вона просто тут стояли 2 ліжка, одне ліжко біля груби, от біля тебе. І одне ліжко тут, з такими залізними бильцятками. Ми їх бачили вчора на горищі. І все, це була така нова хата. І коли були якісь свята, стояв стіл, ставився такий, що зараз на вулиці, на Козлах він називався. І робили, тут сиділи там Різдво, Пасха, все, ніхто тут не жив, просто така була нова хата. І ще шафа була, по-моєму, так десь стояла. Не пам'ятаю вже точно, як шафа стояла. І потім вже з часом, коли вже я звідси поїхала, а родичі з Тернополя їхали в Німеччину 20 років тому, то вони привезли оцю свою стінку, вона в них стояла, вона, бачиш, якраз стала сюди. І привезли цей диван, і вийшло, що тут зробили нову підлогу, такий ремонт зробили бабі. І я називаю це Совєтський Союз. Вона сама світла, тому що тут 3 вікна, і бачиш, того в мене тут всі стоять, всі вікна забиті вазонами. І підлога гарна. І підлога тут гарна, але ти так само подивись на шпарини. Отут, коли я йду, допустимо, працювати в теплиці, в мене є віжачок. Де я знімаю одежу, тому що тут дуже жарко, особливо, якщо там літом. Плюс 35, а в теплиці плюс 70. І все, йдеш собі, збираєш в теплицю. А ти в дитинстві любила щось допомагати по городу чи ні? В дитинстві була така робота, яка не дуже мені подобалась. Посапати буряки,
це дуже, і це ж було не отакий городик, а отакі ряди, от як там зараз тикви ростуть. Де. Ну, типу, ні, не любила, тому що я хотіла в дитинстві книжки читати, сидіти, я ховалася взагалі. Ну, типу, тут це ж, ну, типу, мене баба виховувала, і в них методи виховання. І, коротше, ні, не любила, бо заставляли постійно робити, корову пасти. Хтось хоче встати в 4 ранку і гнати корову на росу, коли холодно. Ну, от того взагалі не хочеться. Одне діло, коли ти пасеш там літом, коли ви, ну, з дітьми, а інше діло, коли це осінь, холодно, дощ іде, і тобі треба встати, і оце в 5 ранку гнати корову. І, напевне, тому-то я і не хотіла села, бо, типу, привичка в селі, що ти живеш і ти маєш жити на ізнос, я не знаю, як це сказати. Типу, що поки в тебе сили не скінчаються, до останнього це городів мати гектари, типу, тих буряків, картопель насаджувати, корови мати. Типу, не було такого, що ти живеш, ти посидив, скільки тобі треба. Такого не було. Ти маєш мати всього багато і зашиватися. І, типу, ти не встигаєш, і всі мають тобі ще приїхати допомагати це робити. А коли я вже сама тут, я собі знаю, що мені треба. Я сиджу, хоча я спочатку такими ж мірками жила. Я насаджувала тут городи, накручувала закрутки і ображалася, що ніхто не хотів це брати їсти, бо той солодкий, той з консервації. Думаю, блін, як це, знаєш, я ще ображалася. Потім до мене дійшло, а нащо мені це робити? Ну, типу, це баба так робила. Ну, я ж не баба. І я собі почала снити те, що я хочу. Помідори, вон там фенхель. Мені це просто подобається. Їм я його чи не їм, це вже таке діло. А я собі саджу те, що я хочу садити. Все. Я хотіла давно козу, я слухала. Там, от, наш тобі коза, ти поїдеш чи не поїдеш, а я теж, так, знаєш, не знала. Бо я ж хочу своє село, думаю, я тут поки там, ну, коротше, таке все. А потім я думаю, ну, поки я тут живу, якщо я буду жити в цьому підвищеному стані, ну, це, ну, типу, я хотіла мати ферму, я маю тут, поки маю, що маю, і я можу, скажімо так, тренуватися, щось садити, дивитися, якщо росте, щоб собі, знаєш, приблизно розуміти, що коли я це зроблю, де, що, як, це такий в мене тренінг. А коли, типу, випаде можливість зробити те, що я хочу зробити, я це зроблю. От так. Ти досить довго лікуєш депресію, і я хотіла тебе запитати, чи з переїздом сюди тобі стало легше? Тобто, однозначно, там перший етап, це ми завжди проговорюємо, що це все там лікувати з лікарем потрібно. Я лікувала із лікарем. І не самодіяльність, але загалом, як переїзд в село вплинув на лікування? Я завжди сюди приїжджала, як тільки мені ставало, от я з кимось там розійшлася, я ж така, типу, закоханість, в мене багато було закоханостей, типу, закохалася, розсталася, це переживання постійні. І я сюди приїхала, що там листя позагортала, музичку в наушниках послухала, все. Лікування, ретрит закінчений, назад йдемо в Київ. Ну, типу, набивати гульки. І потім, коли я сюди приїхала, я знала, я казала психологу, що мені це, я їй плакала оце скільки разів в Києві, що мені треба сюди, я розумію, що мені ця земля поможе, типу, я хочу, ну, типу, я її переконувала, чи як, не знаю. Типу, бо вона також мені бачила потенціал більше, ніж село, як і всі бачать мені, там, що я от маю там підкоряти вершини, та сама перша вчителька, ніхто не розуміє, що я тут роблю. Типу, що в мене такий потенціал, я така геніальна дитина. Ну, як геніальна, просто я гарно вчилась. І я вдруг тут сижу. Але, ну, я кажу, що мені так буде добре. І все, я сюди приїхала. І так, спочатку мені стало легше, типу, мені спочатку стало легше, правда. Просто я тоді ще не лікувала медикаментозно, почнемо з того. Це вже останній етап. І я думаю, що якби не це, якби не ці тварини, до яких треба було вставати все рівно, готувати козу, їх чухати, вони все рівно, вони тебе виводять. Навіть як ти в депресивному стані, тебе нічого не чіпляє, але вони можуть тебе вивести. Ну, ти бачиш. Тобто тебе вони, от хто, але вони тебе можуть вивести. Ти не можеш залишатися емоційно рівною, точніше беземоційною, бо в депресії саме цей стан, ну вони тебе доведуть. Візьме і мре. Вже якась емоція. Ну це і смішно, і не смішно, але це правда. І тому оце, що я хотіла це, знаєш, сказати, що це дуже допомагає. Оце коти, собаки, вони можуть спочатку бісити, тобі можуть не подобатися, але ти, коли тут побудеш в цьому, вони оце біля тебе сидять, вони тебе виводять, ти починаєш трошечки приходити до себе, до тями, знаєш, перезагружатися. І так само город. Він вчить тебе терпінню і оцим сезонностям, що не завжди не все сходить.
не все дає врожай. Ти можеш дуже багато чого потратити на городі, як я минулого року. Купила теплиці, купу помідор різних сортів, попророщувала з насіння, зробила розсаду, все в теплицю, воно все почорніло, і я його ще й кропила. Воно все почорніло, і я зібрала 3 помідори, відтоді я на то потратила півроку і $1000 плюс-мінус. Але чого це нас вчить? Що не все, що ми робимо, має дати якийсь результат. Процес був, я класно, я робила фотки, я насолоджувалася цим всім, що я робила, да? Все. І якось, і от воно трохи вирівнює стандарт. Не можу сказати, що прям аж сильно, але я думаю, що якби не це, все було б набагато гірше. Дивись, які грони. І оце, бачиш, це одна розрослась в мене, оце все. І я також хочу, я багато чого хочу, щоб воно саме все зробилося. І от буде нова гілка. І ось, і це така ожина, яка також починає десь з липня і аж до самих морозів. Це ремонтантна одна. Я колись купила 3 роки назад, нарешті розрослась. Ну от, виходить, оце все полуниця. От звідси ми йдемо, аж йдемо сюди. І от звідси до відси отакий великий кусок. Це десь 20 метрів на 10 метрів. Ну, величезний. 100, може 1,5. Ну, а вона вже все, її треба переорати. Ну, типу, повикопувати щось, решту зорати і пересадити на ту частину, а цю частину засіяти чимось, не знаю, там, картоплею, бататом, якщо в мене вийде. А, фенхель! Це обов'язково, щоб люди знали. Ну, зараз, звісно, він вже так собі виглядає, але це фенхель. Я його посадила, бо я люблю фенхель, оці його корнеплоди, називаємо це так. І він вже 3-й рік тут, але корнеплодів не виходить. Я не знаю, як там його, я вже всі методи випробувала, які для нього треба. Не виходить. Ну, через цей фенхель я купала город, весь цей кусок я вскопала руками. Бо тут же посередині був цей фенхель і не можна було трактором заїхати. Ну, було дуже гарно, знаєш, літом, бо тут цвіли оцей соняшник, величай соняшники, тут були жоржини, тут цвіли ці гладіолуси, було гарно. І там отак всюди цвіли квіти. Друзі, дякую дуже, що долучаєтесь до зборів на Збройні Сили України. З жовтня місяця нам вдалося зібрати більше 250 тисяч гривень, за які Лемберг-волонтери закупили 4 електростанції та нічний дрон Mavic для мінометників 4-ї бригади «Рубіж». Я, на жаль, не встигла бути присутньою на відправку, але покажу вам кілька кадрів. Ми збирали з вами на РЕБ, проте на сьогодні потреби в РЕБі мінометники бригади закрили. Тому ми придбали те, що потрібно найкритичніше зараз. Нічний дрон Mavic і 4 електростанції в дуеті. Дякую за світло, яке ви несете в цій темряві. Нагадаю, що до 22 грудня триває розіграш вікенду в будиночку на фермі з альпаками. Ви стаєте учасником, коли донатите 100 гривень або більше – 200, 300, 500. Якщо донатите не з Монобанку, будь ласка, вказуйте свій контакт. Дякую дуже. Відкриваються таке навкруги поля. Особливо гарно, коли зима, і там повністю всюди білий сніг, і там весь горизонт біле, знаєш, нікуди немає дерев, нічого. І це дуже гарно виглядає. Це ніби море, але біле. Ось ліс. Ось тут під лісом є хата покинута. Там ніхто зараз не живе. І в мене завжди мрія, що там викупити ту хату з тими городами, і там собі спокійно живи, що хочеш, коза собі в лісі пасеться, додому приходить. Ну, там така хата глиняна, і вона вже розсипана. Ми ще коли були діти, туди ходили, там вже все, а в лісі ще дуже гарно. У мене ж такий ліс. Типу, от як ти собі уявляєш ліси в Канаді, десь в Штатах такі. І тут такий ліс, він такий з мохом, такі величезні дерева. Коли я сюди вперше приїздила влітку, був дощ, і ми ставили машину біля асфальту, тому що тут глина, і я боялася, що машина в сторону з'їде. Коли ми цю літню частину знімали, то погода була гарна, і я прям приїхала в подвір'я, а зараз
Ми взагалі залишили в селі і йшли сюди десь півгодини, може до 40 хвилин пішки. Зверху був сніг, знизу просто болото. Я не уявляю, що тут робиться повністю в болото. Насправді дуже складно добиратися. Я запитувала Анжеліку, як тут з швидкими, наприклад, до сусідів приїздять. І вона каже, що швидка приїжджає теж до асфальту, а далі йдуть пішки. Ну або вже далі, якщо треба людину забирати, то там або коні, або якийсь трактор. Таке, тому не супер просто і певно, що складно було б, наприклад, з дітьми. Це хутір. Сюди не доїжджають автобуси, я знаю, сюди не можна маршруткою приїхати. В тебе зараз нема авто. Як ти вирішуєш логістичні питання? Ногами ходжу. В місто? Ні, ну в місто я їжджу на таксі, але спочатку були автобуси, потім автобуси зняли, і ж ці всі села, зараз це все називається громади. Ми ж переходимо в Європу, і в нас все громади, це Вишневецька громада вже. І таксі дуже популярні тут, типу, просто. Бо є автобус, він йде 2 рази в день, через моє село Бути, ну туди 4 кілометри чи 5 йти до автобуса. То стільки ж до Вишневця садом на простець, якщо. Типу, немає сенсу. Тому так, я дзвоню і їжджу, ну, росте бензин і росте ціна. Якщо колись там це було 50 гривень, то зараз це 300. Ось. Зараз це 300 туди і назад, в одну сторону 150. Якщо мене з асфальту забирають, бо тут до болоту, то це 100. Типу, залежить, яку відстань мене провезуть. Але це зручно, тому що ти можеш подзвонити, і це і доставка може бути, просити там, Сергій, привезіть мені, будь ласка, то-то і то-то. Він привезе. Ось. Є доставка піци з села. Там у нас є буржуйка, дуже класне кафе в селі, якраз в моєму селі, в Бутині. Дякую всім спонсорам мого каналу. Якщо ви хочете до них долучитися або залишити чайові після перегляду конкретно цього відео, це можна зробити на сервісі Base від Медобанку. Посилання буде в описі під відео, там все дуже-дуже просто. Важливо, що це сервіс спеціально для підтримки креаторів. Всі чайові чи всі гроші з підписки, вони приходять на ФОП-рахунок, з них платяться податки, що також важливо. До речі, я тебе про електрику не запитала. Як тут з електрикою? Ну, тут 2 моменти. Момент, що в цій хаті стара проводка, які вже рахую, як скільки хаті, 50 років, які робили. Це раз. Що, типу, ну, якби, добре було б її поміняти. Бо якось в мене відвалився карніз, і там в тому місці, де був цвях, там під ним і проводка йшла. Я не знаю, як то цепляв той карніз, що прямо, типу, так низько, що цвях майже був в цій проводці. А другий момент, що навіть якби була гарна проводка, то тут дуже погане саме по собі світло, типу дуже погана напруга, що тут буває, якщо всі сусіди включили щось там таке масивне, як там пральна машина, наприклад, то вже навіть не буде працювати ні пилосос, ні мікрохвильовка, ні той самий бойлер, насос навіть не буде воду качати, не буде напору. А прикол в тому, що коли я тут жила, в нас же не було води вдома, в нас була тільки криниця на 3 хати. І криниця в нас 47 метрів. Глибина. І треба було напоїти. Ладно, коли ти пасеш, а коли ти не пасеш, в тебе 2 коня, в тебе 4 корови, яких треба напоїти. І ти просто сидиш і оце качаєш. Оце просто жесть. У мене завжди був страх, що ти відпустиш ту корбу, ну оце чим ти качаєш корба, і воно тобі дасть по голові чи по зубам. І треба було качати, і ти качаєш, і носиш, поїш. Якщо я планувала жити десь на природі, навіть так, я планувала жити на природі. У мене завжди була мрія десь будинок під лісом, бо тут це такий, знаєш, там біля якоїсь водойми, щоб, коротше, все таке красиве, як з картинки. І то, що я буду жити тут, ну я про це навіть не думала. Не то, що я там хотіла, не хотіла, я не було таких думок, що я от вернуся і буду тут жити. Тому що тут дуже гарні краєвиди, але тут все одно є сусіди, і це немає цього відчуття, ну, типу, ти все одно як ніби в суспільстві, як це сказати. Вікно в вікно, ти виходиш на вулицю. Ну от, ти бачиш, да? Типу, і я вже як не стараюсь, я вже трохи заростила там плющом, виходить, ну, вікно в вікно, хоча ми посеред поля, ти бачила, тут можна було настроїти, я не знаю. Мені подобається, що я тут зробила, як ми тут є. От якщо я виходжу на вулицю, я попускаюсь, бо тут, ну, типу, в мене все тут добре. Але зрозуміло, що для себе я хочу все-таки знайти десь землю,
А якщо там буде хата, добре, якщо ні, але там то я якийсь модульний будиночок маленький для початку собі поставлю. Єдина проблема, тому що в мене багато буде живності, яка зі мною має переїхати. Тому мені би гарно, щоб там вже була якась старенька хата, куди би я можу з тим всім поселитися, і тоді вже будувати те, що я хочу будувати, там собі своє модульне, там, щоб це було гарно, ростити там, вирощувати ділянку, це в мене така ідея, щоб там дерева, знаєш, там сад фруктовий садити. Ну все, наступна зйомка має бути на твоєму хуторі. В описі під відео я традиційно залишаю контакт Анжеліки, залишаю свої контакти, свій емейл, куди можна писати щодо будь-яких співпраць. Дякую, що провели цей час разом з нами, і до нових зустрічей. Па-па!